Народили 1 січня в 9:15 дівчинку. Вага 2,950. Зріст 51 сантиметр. Звати Поліна. До Запоріжжя приїхала народжувати з Вільнянська. Та навіть не думала, що донька стане першою новонародженою у Запоріжжі у новому році, розповідає породілля Ольга Тарнова. Народжувати ми хотіли, звісно, в нас в місті Вільнянське, там, де розбомбили наш будинок пологовий. Ну, нічого, ми родили тут і довольні. Ставлення дуже хороше і до нас, і до дитини. Враховуючи, що були свята, пологовий був майже, було десь 12 чи 15 у нас пацієнтів взагалі на 31 грудня. Але вже наразі йде активна госпіталізація і відділення патології вагітних. Ось так що, ну, зранку вже у нас десь 25 вже в пологовому. Спочатку повномасштабної війни у третьому пологовому будинку народилося 1088 дітей, розповідає керівник медзакладу Костянтин Островський. Це, звісно, менше, ніж до війни. До війни ми видавали, ну, десь 2 тисячі. У пологовому будинку номер 9, що у Хортицькому районі Запоріжжя, першого у новому році також народилася дівчинка. Самі ми переселенці, ми з Луганської області, Сватівського району, зараз у нас там бойові дії. А тут проживаємо в селищі Широкому Запорізького району. Сюди переїхали, ну, з початком повномасштабного вторгнення, а вже в Широкому десь з 11 березня. Дівчинку назвали Стефанія, ім'я було вибрано вже давно. Ну, а зараз воно дуже популярне стало. Ось, народилася вона 49 сантиметрів і 2,700 по вазі. Як народжувати під час війни? Складно. Складно було просто вирішити, що треба. Ну, так вийшло, що ми з чоловіком вирішили, незважаючи ні на що, але... Щоб було у нас таке щастя. На сьогоднішній день у нас в відділенні після поломи, в відділенні перебуває 13 мам, 13 діточок. Це, з однієї сторони, це не дуже багато, але враховуючи такі складні часи, кількість виїхавших жінок, це досить таки непоганий показник. І я дуже сподіваюся, що ми будемо тримати цю планку. У Запорізькому перинатальному центрі першим у новому 2023 році 2 січня народився хлопчик Даніїл. Вага хлопчика 3 кілограми, зріст 50 сантиметрів. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.